Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І продовжуємо енергетичну тему, тому що будемо говорити про вугілля. У нашій студії ми вітаємо Михайла Волинця, голову Незалежної профспілки гірників України. Доброго вечора, пане Михайле. Четверту добу під землею на Волині шахтарі бунтують, бо їм не платять. Розкажіть, яка ситуація, тому що кілька десятків гірників шахти Бужанська з неділі відмовляються виходити з шахти, протестуючи проти невиплати зарплати. Перша акція розпочалася в стихійному режимі з другої зміни у неділю. Бо якби її організовували профспілки, то, звісно, в вихідний день, коли ніхто не звертає уваги, не варто було її розпочинати. Я особисто знав про це лише у понеділок. Тому що адміністрація підприємства, і як шахти, так і об'єднання, вони намагалися ще вмовити шахтарів, там здійснили різні засоби тиску, не вдалося. Ну, я зрозумів, що і в міністерстві ніхто також не буде звертати увагу, хоча це початок тижня, тому намагався цю тему висвітлити в засобах інформації, а також на міжнародному рівні. Дуже добре, що вже на четвертий день преса дуже активно включилась до цієї тематики, тому що люди під землею в стані протесту – це ЧП. Це надзвичайне ЧП, коли велика група людей протестують і на глибині 470 метрів, на відстані шахтного стовбуру 1500 метрів, на вулиці стає холодніше, і це холодне повітря подається в шахту. І шахтарі в своїх робах, ясно, що вони мерзли. І майже через добу, коли я став допитуватись, чи шахтарі мали воду і їжу, то мені відповіли: так вони ж голодують під землею. Я спитав, що? А хто їх обрік на голодування? Можливо, тому що їм зарплату не платять, їм нема що їсти. І тоді Незалежна профспілка вже підключилася, щоб подавати людям воду, харчування. Я вже вийшов на контакт з адміністрацією підприємства. Складність була ще в тому, що міністр Насалик у відпустці. Ясно, що на морі там він ситий і зігрітий, тому він не розуміє, що таке протестувати під землею. А генеральний директор також у відпустці, пан Зорін. Виконуючий обов'язки міністра Галина Карп, ну, там в своїх колах говорила таким чином, спираючись на думку міністра, що ні копійки туди не дати, якщо вони протестують. Хай вони виїжджають із шахти і заробляють собі на зарплату. То тоді виникає питання, а що, шахтарям не зароблену зарплату нараховували? На момент початку страйку була не виплачена зарплата працівникам технологічного комплексу, поверхового комплексу. Не в повному обсязі за липень місяць ще не виплачували зарплату. А це переважно низькооплачувані працівники, одинокі матері, які не мають інших джерел доходів. Шахтарям, які працюють в підземних умовах, саме ця категорія, їм також на початок акції не було виплачено зарплату за серпень в повному обсязі. Там десь 80%, 85% було виплачено. І поступило 2,5 мільйони від реалізації, які дозволили там частково погасити заборгованість також на шахті Нововолинська номер 9, де така ж сама заборгованість. Зеркально, одинакова така сама заборгованість. Яка сума? Ну, на шахті Бужанська 16,5 мільйонів гривень, а на шахті Нововолинська 9 – 15,5. Але якщо ще додати заборгованість непромислової групи, то загальна заборгованість десь була 33 мільйони в межах цього. Але поруч знаходиться ще одна шахта, Нововолинська номер 1, де не виплачується зарплата. Це дивна якась детективна ситуація. Це також з літа, так? Звіти, так. З літа? Ну, там кілька місяців не виплачена заробітна плата, гроші закладені в державному бюджеті. Але одного директора усувають від роботи, він ліг на лікарняний, другого призначили. І тепер ніхто не розуміє, хто ж має підписати банківські документи, щоб людям виплатити зарплату. Ну, такого я ще не бачив. Такої повної безвідповідальності в вакханалії, яка існує зараз в Міністерстві енергетики і вугільної промисловості.
Тепер, що хотів би додати ще до цього, що тоді, коли вже преса почала в повному обсязі висвітлювати проблемне це питання і протесту шахтарів в підземних, в надзвичайних умовах, тоді вже вчора долучився глава адміністрації пан Гунчик, який почав розшукувати профспілковців і став їм розказувати, доказувати, що я поїду в Київ, я там потурбуюся, щоб ті гроші, 300 мільйонів, які виділені на погашення заборгованості по заробітній платі, вони були виплачені до 8 грудня чи 8 грудня. Але ви візьміть на себе відповідальність профспілки, переконайте людей, щоб вони вийшли на роботу без погашення заборгованості по заробітній платі. Я думаю, що Гунчика підштовхнула наступна ситуація. Туди збирався приїхати пан Палиця, голова облради. І я сказав, це добре, що вже починають звертати увагу, тому що якщо приїде Палиця, а Гунчик, глава адміністрації, не реагує, то це буде ляпсус саме йому, політичний ляпсус. Вчора туди приїхав народний депутат Гусь. Він обраний по цьому округу і він неодноразово допомагав шахтарям, знову ж визвався допомогти. Але полум'я додало ще те, що Саакашвілі висловив бажання поїхати до гірників. Кілька місяців назад він приїжджав в Нововолинськ, контактував там з певною групою шахтарів, вже знає там ситуацію. І це досить стривожило владу. А так би я не знаю, ще скільки там сиділи шахтарі. Забігаючи трошки наперед, я скажу наступне, що майже годину назад основна група протестувальників виїхала на поверхню. Ви собі це не скільки чоловік основна група? Ну, їх знаходилося зранку 55 людей. Я не можу точно сказати, скільки ще залишилося. Залишились прохідники. Думаю, що якщо виїхала головна група, основна група, то інші виїдуть або вночі, або, можливо, вранці. Можна сподіватися, що якась частина шахтарів вже сьогодні в третю зміну приступить до роботи. Звісно, і четверта зміна. А грози – це робітники ведучої професії, які і не виїжджали на поверхню впродовж цих всіх днів і були таким костяком страйку чи протесту під землею. Вони, очевидно, приступлять до роботи завтра в першу зміну, а можливо і ні. Бо сьогодні вони виїхали на поверхню, вони зможуть отримати більше інформації, а поки що зранку на них там були, по відношенню до них включені всі дії тиску, умовлянь, обіцянок, все, що тільки можливо. Люди не мали більше іншої об'єктивної інформації. В чому проблема, що вони були в замкнутому просторі і в надзвичайно незручних умовах проведення протесту. Взагалі, це тільки ми говоримо про дві шахти, так? Яка загальна сума заборгованості перед шахтарями? Заборгованість по заробітній платі перед шахтарями є на державних шахтах. Всього 33 шахти. На даний момент заборгованість складає 540 мільйонів гривень, а із них 120 мільйонів – це за 15-16 роки, які знецінили ці гроші і невідомо, коли вони будуть виплачені. Ну, колись будемо сподіватися, коли там ця зарплата не виплачена буде коштувати 3 копійки. В умовах збільшених тарифів на енергоносії, комунальні платежі і продукти харчування та товари першої необхідності. Тобто гроші ці знеціняться, за них не можна буде нічого купити. І тому шахтарі, наприклад, в Луганській області, Лисичанськвугілля, вони недавно протестували, також в підземних умовах. Вони вимагали погашення заборгованості за минулі періоди, чого також не було зроблено. Але дивіться, в чому ще проблема? Шахти, вугільні шахти в державній власності, вони в складному становищі опинилися, тому що за багато років їх грабували всі, кому було не лінь. Пане Михайле, є дзвінок нашого глядача. Будь ласка, ви в ефірі, представтеся. Юрий, Харьков. Ваше запитання. В курсе дела профсоюзный босс, который выступает сейчас по вашему каналу, о проекте, который уже реализуется на западном комплексе угольном Украины,
по добыче и газификации углей для получения топлива и электроэнергии. Причем в курсе ли дела о том, что будет строиться новая шахта Тягловская 1-2? Спасибо. Я дуже добре знаю про цей проект. Я знаю, що він не був підтриманий колективами там, бо не було дано чітких роз'яснень, які інвестиції будуть виділені, ким вони будуть виділені, як будуть вирішуватись інші питання. Тобто це не було врегульовано на відповідних рівнях обласному, місцевому, на рівні міністерства. Тому я думаю, що зараз не варто витрачати ефірний час на обговорення цієї теми. Давайте витратимо ефірний час на трохи інші речі. Ви активно виступали за формулу Роттердам плюс. Досі виступаєте за нею, все правильно? Ні, я за неї не виступав і не виступаю. Я запрошувався на ефіри як експерт і давав пояснення відносно застосування формули Роттердам плюс. Які пояснення ви давали, за чи проти? Я пояснював, що в даному випадку ціна в Україні на всі інші енергоносії є ринковою. Ну, наприклад, Пане Михайло, у мене чітке запитання. За чи проти ви виступали? Дайте я відповім. Наприклад, природній газ, який видобувається в Україні, він в кілька разів дешевший, ніж той, який ми купуємо в Росії чи отримуємо із Західної Європи. Мазут, ядерне паливо, електроенергія – все в Україні має ринкову ціну. Вугілля, яке реалізується в Україні і видобуто на українських шахтах, воно в 2014, 2015 і 2016 роках продавалося за ціною в 3 рази нижчою, ніж купувалося за кордоном. Це одна із причин, коли пограбували шахти наші. Тобто собівартість була вище $100, ну, наприклад, там 2700, в травні цього року 3300, зараз ціна 2700, витрати, не ціна, а собівартість. А вугілля продавалося по 800 гривень, по 840, потім 1200. Остання ціна зараз, яка оголошена з 1 листопада, це 2425 гривень. Так? А Сполучені Штати Америки завозиться вугілля по ціні $113 з доставкою в Південний порт. Потім воно має бути розмитнено, перевантажено і доставлено до споживача за ціною $130. Зараз Центренерго – це державна компанія, яка виробляє електроенергію тепловим способом на вугіллі. Вона засекретила ціну подальших постачань вугілля із Сполучених Штатів Америки. Чому засекретили? Можна передбачати, що ціна зросла. Справа йде до зими. А вугілля на складах теплових електростанцій в нас зараз втричі менше, ніж було на цей період минулого року. І таким чином українські шахти грабуються. З Росії і зараз навіть перевозять... Пане Михайло, я вас запитаюся. Тобто ви говорите, я розумію вашу позицію, щоб зрозуміли наші телеглядачі. Да. Ви за формулу Роттердам плюс, тому що це допомагає шахтарям. Правильно я вас зрозумію? Дивіться, має бути справедлива ціна. Витрати зараз на даний момент... Пане Михайло, ви за неї чи ні? Ну чому так важко сказати? За чи проти? Чому я маю відповідати так, як ви... Бо ви багато говорите, а чіткої відповіді не даєте. Я вас запитую, формула Роттердам плюс, ви за неї виступаєте чи ні? Я розумію, що ви за неї виступаєте. Не виступаю. Я вам говорю, що ціна на вугілля має бути справедливою. Вона є доброю чи поганою? Пане Михайло, вона добра чи погана? Для вугільних підприємств, для енергетики є справедливою. Все зрозуміло, да. Тому що вона допомагає шахтарям. Я правильно будую логіку? Давайте я дам роз'яснення, це дуже важливо. Пане Михайло, зрозуміло, ви виступаєте за формулу Роттердам плюс, тому що вона допомагає шахтарям. Не зрозуміла ваша позиція, тому що ви очолюєте профспілку і чому ви не хочете дати чіткої відповіді. З ваших слів я зрозумів, що ви виступаєте за ту формулу. Отже, ввели Роттердам плюс, тарифи виросли. Зібрали десятки мільярдів гривень. Все правильно я говорю? З формули Роттердам плюс. Але далі борги по шахтах. І в тому числі це ваша відповідальність, тому що зрозуміло, що ви виступаєте за формулу Роттердам плюс. Куди пішли гроші, пане Михайло? Ви повторили слова Андрія Геруса. Ні, я не повторив слова Андрія Геруса. За яким стоять певні фінансові групи. Ви дослівно повторили слова Андрія Геруса. Надайте докази, що я повторив слова Андрія Геруса. Я бачив його публікації. Він мені бачили його публікації? Він мені дослівно писав листи з такими запитаннями. Я вас запитую чітко, скажіть, ви за Роттердам плюс чи проти? Я говорю вам, що я за справедливу ціну на вугілля, що за кордону вугілля завозилось в 3 рази дорожче, ніж українське. Роттердам плюс – це справедлива ціна на вугілля?
Це справедлива формула, європейська Все, ви за ціна неї. і Де прив'язка гроші? до цієї У ціни. мене ціна, де гроші? Куди вони пішли? Ви за неї виступаєте, Давайте ви далі чітко розкажу, сказали. де гроші. Де гроші? Чому По-перше, борги по зарплатах? Вугілля видобувається в Україні з затратами в травні місяці 3300 гривень. Ціна була 1340 гривень, по якій реалізовувалось вугілля. Ви зрозуміли, Так. що шахтарі працювали собі в мінус. Крім того, в минулому році в односторонньому порядку уряд прийняв рішення припинити фінансування з бюджету вугільну галузь. І в цьому році ж така подібна ситуація. Так шахти мали би утримати. Тарифи на все виросли, на вугілля виросли. Де тоді пропали гроші? Я не розумію вашої логіки. Я ще раз пояснюю, дивіться, шахтарі витрачають на видобуток вугілля, от остання зараз ціна витрати, 2700 гривень. Так. А ціна, ось зараз остання, з 1 листопада встановлена на 10% вище, 2425 гривень. Ви зрозуміли, що шахтарі Так. працюють собі в збиток. Ага. Це одна із причин. А друга причина – це корупція. Це корупція, смотрящі, які присутні і управляють шахтами. Зрозуміло. Пане Михайло, ми на хвилинку, на кілька хвилин ми зупинимо нашу розмову, тому що зараз з нами на зв'язку кореспондентка Вікторія Аблязова, яка знаходиться біля Міністерства внутрішніх справ. Вікторія, що там зараз відбувається? Під Міністерством внутрішніх справ прийшли учасники акції. Поліція і Національна гвардія охороняли будівлю МВД. Протестувальники кричали «Ганьба!», деякі з них користувалися нецензурною лексикою. Коли ж все ж таки через 15 хвилин поліція не пропустила їх всередину до Міністерства внутрішніх справ, хтось з натовпу почав спочатку кидати петарди, потім кидати фаєри і згодом кинули в сторону поліції димову шашку. Нам зараз відомо, що є четверо затриманих. Про це нам розказали організатори акції. Самі організатори акції пішли під Печерське районне відділення поліції. Всі ж учасники акції пішли на Майдан, туди стягнули Національну гвардію та поліцію. Як нам вдалося дізнатися, серед поліції 300 чоловік і Національної гвардії 100 чоловік сьогодні охороняють порядок в місті. Ми будемо залишатися надалі і слідкувати за ситуацією. Студія. Дякуємо Вікторії Аблязовій, кореспондентці телеканалу АТР. І ми продовжуємо розмову із Михайлом Волинцем, головою Незалежної профспілки гірників України. Отже, ми нарешті за 7 чи 10 хвилин з'ясували, що для вас прийнятною є формула Роттердам плюс, тому що вона є справедливою. У мене наступне питання. Чи розумієте ви, що коли виступаєте за Роттердам плюс, ви виступаєте за дітек Ріната Ахметова, так, який контролює 83% ринку? І в тому числі ви виступаєте за зростання тарифів в Україні. Дивіться, у минулому році, принаймні хоча б в минулому році, це не показник, в Україні видобувалось 40 мільйонів тонн вугілля. В цьому році на даний момент видобуто 31 мільйон тонн. І можна передбачити, що можливо буде видобуто 34 мільйони тонн. Вугілля зараз на складах теплових електростанцій немає, хоча в надрах, в українських надрах 34 мільярди тонн вугілля. Якщо подивитися по запасам по нафті, по газу і по вугіллю, то газу і нафти в нас майже немає. Це всього 3%. 97% – це вугілля. І тому знищувати свою вугільну галузь – це просто недоцільно. А я хочу вам сказати, що я був випадково присутнім, коли анонсували нову стратегію розвитку енергетики до 35-го року. І там було записано, що має бути ліквідовано в Україні 48 шахт. Закрито, ліквідовано. А в нас всього їх 49. То коли вугілля купується за кордоном по ціні в 3 рази дорожче, і коли вугільна галузь не має державної підтримки і працює собі в збиток, плюс корупція, про яку я сподіваюся, ви мені дасте також сказати, то в даному випадку вугільна галузь буде знищена в Україні. Я зрозуміло, Да. але і якщо... хто контролює 83% вугільної галузі в Україні?
ТЕЦ хто володіє? В Україні 14 теплових електростанцій. Так. 2 з них залишилися на окупованій території. Так. 3 теплові електростанції знаходяться в державній власності. Так, Центр решта Енерго. хто контролює? Вони, давайте по порядку. Давайте по Решту порядку. ТЕЦ, пане Михайло, ну я ж просто розмовляю з Ви вами. намагаєтесь нав'язати. Ні, я не якусь намагаюся точку. нав'язати. Хто контролює ринок Давайте по український? порядку. Чому вони не закуповують тоді в державних 3 шахтах? теплові електростанції, Так. це Центр Енерго, їх Так. контролює Кононенко, Так. блок Петра Порошенка. Решту хто? А решта знаходиться у приватній власності. В кого? Донбасенерго. Так. Наприклад, Слов'янська ТЕС на нашій території, це має Хто є відношення. власником Донбасенерго? Можна так сказати, що відношення до неї має син Януковича. Окей. Гуменюк Досі, там, так? Да. Решта? Досі, да. І вони з окупованої території постачають туди вугілля. Решту? А решту знаходиться у власності ДТЕК. Це хто? Ренат Ахметов. Чому вони не закупляють державне вугілля? Ви ж говорите, що така біда і не закупляють. Чому цей власник не закупляє державне Вони вугілля? купують державне вугілля, Так. його не вистачає, і тому вони також купують вугілля за кордоном, з чим я не дуже хочу погоджуватися. Зрозуміло. Тоді наступне питання. Весною Добротвірська ТЕЦ зменшила закупівлю державних шахт. Добротвірської ТЕЦ власником хто є? Ренат Ахметов. Все зрозуміло. А давайте я відповім. Ви ж не Я дайте- закінчу запитання, щоб А, наші люди зрозуміли. Так. Відповідно, не закупили вугілля Добротвірської, тобто Добротвірська ТЕЦ в шахт не закупила вугілля, шахти державні не отримали грошей. Якою була ваша реакція як голови профспілки? А дивіться, в Україні за минулу добу видобули 106... Я запитуюся про Весну і 100 Добротвірську ТЕЦ, Да, пане Михайло. я ж Яка поясню. була ваша реакція як голови профспілки на той А час? можна я відповім? Будь ласка, ви Да. просто ви завжди ухиляєтеся від відповіді. Я не вхиляюся, Ви я не ухиляєтесь. розумію постановки ваших питань. Вам не зрозуміло, що я запитую? Весною... Я бачу тенденцію відповідно. Яку? Ну, Я таке саме про вас можу сказати. Я бачу Глядачі тенденцію на захист дітей Ріната Ахметова. ну хорошо, залишайтесь при своїй Ви думці. цієї не бачите Можна тенденції? відповім? Будь ласка. Да. За минулу добу в Україні видобули 108 тисяч тонн вугілля. Так? Так, Державні шахти видобули 17 тисяч. так. Не працюють вже державні шахти, їх пограбували. Розумієте? І вже нема де брати вугілля. Все вугілля, яке видобувається в Захід, в Львів вугілля і Волинь вугілля, воно під метелку забирається. А все інше забирається туди на східні теплові електростанції. Все, що можна, все забирається. Щоб ви зрозуміли, я вам графік показував, можна дайте я? Я трохи не розумію. Тобто нема вугілля на державних Ну, шахтах? ви будете чи- тримати цей графік, я приніс Будь вам ласка, ні, показав. ви мені його дали. Да. Дивіться, ось в Україні залишилися шахти, які видобувають виключно лише газове вугілля. В червні місяці, камера покаже, да? В червні місяці видобували 1 мільйон 8... на складах теплових електростанцій було 1 мільйон 855 тисяч тонн вугілля. Зараз залишилося 531 тисяча тонн вугілля. Рівно в 3 рази менше, ніж на цей період минулого року. Нема вугілля. Немає. Те, що видобувають українські шахти, його не вистачає. І це не добре, що везуть за кордону по високим цінам вугілля. Як не вистачає? Добротвірська ТЕЦ весною зменшила закупівлю вугілля у держшахтах. То причиною було те, що там не було вугілля, чи закупівлю те, що вони відмовлялися там Добротвірська ТЕЦ Не відмовлялася вистачає закупівлю? вугілля. Все вугілля забирається. Пане Михайло, ви мене І чуєте? Я додатково. кажу, зменшили закупівлі. Це факт. Ну, зменшили, тому що його немає. Немає Як цього немає? вугілля. Взагалі Воно не немає. видобувається. Так треба закривати державну галузь тоді вугільну. Не можна її закривати. А Треба що робити, дати а що інвестиції. робити тоді шахтарям? Якщо немає вугілля в надрах? В надрах 34 мільярди тонн вугілля. Україна входить в десятку країн світу з найбільшими Так в запасами чому є проблема? вугілля. Ви ж говорите, то вугілля немає, то тепер воно є. Тому що його видобувають мало. Вугілля є в надрах, є шахти, є шахтарі. Шахтарям не платять зарплату. Вугілля забирають по заниженим цінам і зараз. Тому на вугілля потрібно встановити нормальну ціну. Я трохи не або бачу виділяти логіки. кошти Розумієте в ваших словах? державних. Вугілля є, але його не виробляють. Останнє запитання. Якщо вугілля в тарифах Роттердам Плюс, то чому зарплата не в тарифах А Роттердам дивіться, а Плюс? чому ви не запросили сюди смотрящих? Давайте я назву імена, які грабують сьогодні Ні, шахти. дивіться, я вас запитую. давайте. Мені не треба ставити питання. А Якщо чому? ціна вугілля за формулою Роттердам Плюс, чому зарплата не в Роттердам Плюс в шахтарів? Це державні шахти. І Це І державні що це? шахти. Давайте запросимо міністра, задамо йому питання. Я вас запитуюся. Ми міністра запитаємося.
Давайте. Ну ви ж виступали за формулу Роттердам плюс. Я не виступав за формулу Роттердам Ви в плюс. ефірі сказали, що це справедлива ціна, тобто ви за неї виступаєте. Така ціна встановлена в Європі. Це ціна на вугілля, яке постачається всі країни Європейського Україну, а не про Союзу. Європу. А яка в нас ціна на електроенергію? На газ? Від формули Роттердам плюс збільшується ціна на електроенергію. Це речі взаємопов'язані, пане Михайло. Зрозуміло, що Ми живемо в окремій країні від Європейського Союзу. Ми зрозуміло, живемо в що Україні. основні витрати при виробленні теплової електроенергії тепловим способом є вугілля. Це зрозуміло. Рано чи пізно це відобразиться в ціні на електроенергію. Але наше вугілля забирається з наших шахт значно з меншими цінами, ніж воно поставляється за кордону. Чому тоді Україна купує за кордоном Як це за дороге меншими вугілля? цінами? Формула Роттердам плюс, вона є загальною. Я вам називаю ціну. Ціна була 800 гривень, потім 830, 840, 1100, 1200, 1350, потім була 1700, була 2000. Зараз остання ціна, яка тільки зараз буде працювати, це 2425 гривень. А за кордону везуть вугілля по 4000. Ви розумієте? Зрозуміло. Ось позиція Михайла Волинця, голови Незалежної профспілки гірників України. Мене звати Любомир Ференц. Інформаційний вечір на телеканалі АТР ми не закінчимо, тому що вже за кілька хвилин програма «Прайм» з Севгіль Мусаєвою.